За охрану любові написана то та книжка, наголошив їй рецензент Перо Зубац на першій промоції того аж штироязичного заєдницького видання Завода за культуру Войводянських Руснацьох і новинсько-видавательної установи «Руське слово». За новинську видавательну установу «Руське слово», яке має близько пейсто на слові, то є один з найдрагоцінніших на словах, претоже книжка веце язична. Вона об'явена попри по руським язику, і ще й на сербським, на українським і на німецьким язику, і то драга до швета, так да повем. Значить, спосіб, щоб ми нашу літературу, наших писателів, нашого писателя, академіка Юліана Тамаша, представили у Швеці. Було коректно. І не було ніякої неприємної ні провокації. Мені жаль, що ми ще ніхто не питав, бо з питанням не без них делікатне ви дознавати від вечір старих книжки. Векшина любовних лірських ділах, об'явених у тій книжці, написана за 13 днів. Медзі католіцьким і православним крачуном, як варі автор, а приткані су і зо сключними піснями і поемами о любові зо Тамашової книжки вибраних піснях «Зіходзення до дна».